Хочу вам сказати, що мене вчора украли телефон, і я цілий день насправді бігаю в пошуках нового телефону, возобновляю свою карту, вже в 3 Водафони сходила, ніяк не можуть возобновити, тому що, кажуть, крутий номер. Угу. Я от цілий день не на зв'язку, не з рідними, не по справам не можу зізвонитись, нічого. Ну, я просто зараз попросила телефон, щоб хоча б вам записати це відео. Дуже важкий день. Всім доброго ранку, ну, дякую вам за кучу повідомлень. Невже я купила телефон, але ще все, сім-карту не можу активувати, ну, відновити свій номер, тому що служба безпеки мені просто не дзвонить. Тому, ну, хоча б так, вже зайшла через Wi-Fi в Instagram і можу з вами спілкуватись. Але ви просто не можете повірити, як починається моє день народження від кражі телефону, від того, що не можу активувати. Сімку, ну, цілий день без зв'язку, без цього всього, і при тому же евакуювали мою машину вчора в час ночі. Я просто, ну, не маю слів, я не знаю, чому це зі мною проходить. Ну, от ретроградний Меркурій, що це таке, чи це на день народження, щоб все з нового листа починати? Ой, я просто в шоці. Сил мені сьогодні. Ну що, хеппі-бьозди! Хеппі-бьозди! Начинаємо з любими телевишнями. 11.55! 11.55! Так, уже обед пора праздновать, а не только приключения на приключениях. Согласна, наливай! Красиво. Ну, мы тоже красивы. Да, на миллион. Ого! Ты кто такая красивая? Принцессы! А яка именинниця? Вы бачили, яка вона шикарна? Яка сукня класна! Вяжу, забирайте срочно!